І стосовно візиту Байдена до України. Перефразовуючи класика, рідкісний президент, особливо американський, долітав до середини Дніпра. Цікаво, чи долетить до Києва Байден. Це моє перше запитання до міністра закордонних справ. Дмитро Кулеба, гість подробиць тижня. Пане міністре, я дуже вам вдячний за те, що ви знайшли час, тому що ми уявляємо, в якому цейтноті ви були останні тижні. І щойно повернувшись з візиту, знайшли час для цього ефіру. Дуже вам вдячний. Тож, давайте з візиту Байдена. Пролунала така заява, що цей візит можливий. Ви можете вже говорити, ну, про бодай якісь терміни. До кінця цього року, до кінця каденції Байдена. Коли? Я не сумніваюся, що президент Байден долетить і до середини Дніпра, і перетне Дніпро, сяде в Борисполі, і приїде в Київ. Але цей візит не буде в цьому році, тому що дипломатична практика не передбачає обміну візитами такого рівня в один рік. Утім, ми не працюємо так щільно, не так щільно, абсолютно. Да. Зараз і американська сторона, і українська зосередяться на виконанні тих домовленостей, яких досягли президенти, а вони дійсно є дуже масштабними і змістовними. Загальні підсумки візиту. Після візиту Зеленського до і розмови з Джо Байденом, чи покращилися непрості стосунки між Україною та Сполученими Штатами? Покращили стосунки чи залишились на тому ж рівні? Однозначно покращилися. Більше того, я можу відповідально сказати, що президенти відкрили нову сторінку у відносинах, і та спільна заява України та США оприлюднена за результатами переговорів. Такого документу в історії українсько-американських відносин ще не було, саме під щоб в контексті візитів таке ухвалювалося. І це дуже чіткий сигнал про те, що ми йдемо вперед і немає жодних якихось тіней чи негативних факторів, які б наразі впливали на ці відносини. Які ще сигнали отримала і Україна, і дуже важливо, які сигнали отримав увесь світ стосовно підтримки Америкою України? Я вважаю, що є два таких сигнали. По-перше, навіть три. Перший сигнал – це те, що в спільній заяві написано, що Україна є оплотом демократії в усьому світі. І це дуже важливе політичне визнання авторитету України і наших досягнень. Другий момент – це те, що саме під візит президента Зеленського Сполучені Штати, і це було рішення президента Байдена, виділили 60 мільйонів доларів додатково на закупівлю Україною військового устаткування, в тому числі зброї славнозвісних джавелінів. Це і є сигнал Російської Федерації про те, що Україну не залишать наодинці, Україну будуть підтримувати і допомагати їй зміцнювати її оборону. І третій сигнал – це ті економічні домовленості, яких було досягнуто, які згадувалися в сюжеті. Але серед іншого я відзначу виділення експортно-імпортним банком США лінії в 3 мільярди доларів для фінансування інвестиційних проєктів в Україні. І ця лінія буде розширена в подальшому, тому це чіткі дуже сигнали, що Сполучені Штати підтримують Україну, як то кажуть, на всіх фронтах. Військові закупи – це, безумовно, дуже такий позитивний для нас сигнал, але більш позитивним і більш чітким для світу і для Росії був би сигнал, якщо б США долучилися до переговорів у нормандському форматі або в будь-якому іншому форматі. Чи можемо ми сподіватися, що цей діалог зі Сполученими Штатами по долученню, він може тривати і може принести успіх, що найголовніше? Безумовно. Сполучені Штати залишаються в процесі, вони не в нормандському форматі. Вони не кажуть остаточне ні. Ні, але вони не кажуть остаточне ні, але вони в будь-якому разі матимуть оптимальну форму для того, щоб впливати на процес і допомагати підтримувати Україну в ньому. Чи готові вони до продовження діалогу з питань Північного потоку 2 та питання членства України в НАТО? Безумовно, ці дві теми зайняли, скажу вам відверто, найбільшу частину двогодинної розмови президентів, яка мала тривати годину, але, що називається, розмова пішла і дуже детально зупинилась на цих питаннях. Щодо Північного потоку, позиції України і США абсолютно тотожні. Ми проти цього проєкту, але у нас є тепер завдання, яким чином тактично на рівні конкретних інструментів не дозволити Росії використовувати Північний потік 2 проти України. І ми домовилися, що будемо дуже ретельно стежити і працювати над тим, щоб не допустити цього сценарію. Щодо НАТО, то Сполучені Штати залишаються прихильником членства України в НАТО, але не секрет, що є країни в НАТО, які
якраз, на жаль, через Росію, небажання дратувати Росію, більш скептично налаштовані, і ми будемо працювати з ними, працювати з Альянсом. Але чи єдина це перешкода, країни, які не налаштовані на наше членство? Ми зі своїми домашніми завданнями справляємось чи ні? Я до чого веду? Президент Зеленський сказав, що розмова була не сонячною, да? Це його цитата. Які от були гострі кути у цьому овальному кабінеті? Не все ж нас хвалили, не все ж називали, напевно, демократичною країною. За щось журили чи ні? Нас називали виключно демократичною країною. Не лише, я кажу, за щось нас журили чи ні? В тому, що ми демократія, немає сумнівів. Ми говорили про реформи, необхідні для оборонного сектору. І президент Байден відзначив, що дуже важливо, на його думку, зараз зосередитися на максимальному реформуванні української системи оборони для того, щоб досягнути максимальної взаємосумісності з Альянсом. Президент розказав про ті дуже серйозні досягнення президент України, про ті дуже серйозні досягнення, які вже є. І, безумовно, ми підтвердили, що ми надалі йдемо шляхом реформ. Для цього нам не потрібен президент США, тому що ми робимо це не для Америки, а робимо це для українського народу. Негласна сторона, кулуарна частина цих перемовин. Наскільки вона велика? Наскільки, чи є якісь домовленості, про які ми не дізнаємося в найближчий час? Ну, у нас час таємної дипломатії давно минув. Безумовно, була титанічна робота була пророблена напередодні візиту, тому що Сполучені Штати – це наш дійсно стратегічний партнер. І відповідно до стратегії зовнішньої політики, яку ми нещодавно ухвалили, вперше, до речі, в історії незалежності України, відносини зі Сполученими Штатами будуть надзвичайно важливим нашим пріоритетом. Домовленості попереду нові будуть, але зараз, буквально завтра, ми почнемо працювати над виконанням тих домовленостей, які вже досягнуті. І першим таким містком між минулим і майбутнім буде засідання комісії стратегічного партнерства під головуванням моїм і державного секретаря Блінкена. Президенти домовилися, що цей механізм буде відроджений, і він буде конкретно розглядати на робочому рівні і політичні, і економічні ініціативи. Я про що мав на увазі? В Україні дуже бояться, коли вирішують проблеми України без України. Чи були якісь такі речі, що можна, ну, з якими Україну лише ознайомили на цій зустрічі і сказали, що ось це факт? Не було такого, не було. І ніколи не буде. Ніхто не буде вирішувати долю України без України. Це принципова позиція і президента Зеленського, і моя, як міністра закордонних справ. Чи реальна зустріч з Путіним, про яку зараз почали так активно обговорювати? Ми не ховаємося від цієї зустрічі і готові до неї, але у нас складається враження, що саме російська сторона постійно знаходить відмовки, щоб цієї зустрічі уникнути. Ну, тобто вони не готові говорити про Крим на цій зустрічі і так далі. Дякую, що роз'яснили. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, відповідав на мої питання. Дякую вам, пане міністре.